Але ми бачимо російський корабль, який йде, самі знаємо куди. Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. І сьогодні я покажу вам, як я сходив на головний поштамп у Львові, щоб купити собі ось таку чудову марку. Навіть у Білки така марка є. І давайте подивимось, чи вдалося мені купити цю марку, чи ні. Але перед початком цього випуску попрошу вас підписатись на канал та поставити лайк, це підтримує моє відео, або ви можете підтримати своєю підпискою, натиснувши кнопку «Спонсорувати» від 10 гривень на місяць. Це дуже підтримує авторів у цей непростий час. Дуже дякую всім. А трішки покажу вам Львів. Як ви бачите, місто готується і лунають повітряні сирени. Невеличке напруження є, і ми всі це відчуваємо. І зараз давайте прогуляємось. Я вам покажу, яка черга на головному поштампі на другу годину. Було багато людей біля поштампу та багато-багато людей всередині. Десь, мабуть, людей 400 я нарахував, або може більше. Ну, я зайняв чергу, але поки у мене був час, я вирішив прогулятися по поштампу і подивитися на вітрини, бо було багато інших марок, які можна було придбати собі, і вони доволі цікаві і навіть з воєнною тематикою. Ну, проблем купити самі такі марки не було, тобто я міг вибрати собі, які марки мені цікаві. І навіть відкривали вітрини, бо тут є конверти з погашенням того дня, коли випускалися ці марки. Ну, і в деяких містах України я знаю, що настільки було багато людей і бажаючих купити будь-які марки, що навіть звичайні з рушниками, з українським оборонпромом марки викупалися. Але я не знаю, наскільки їх можна продавати і на що люди їх купували. Бо зараз розкажу, яка історія була саме у цьому місці. Коли я вже купив собі ці марки в окремому залі, я пішов і став біля виходу, де люди виходять з місця, де вони купили цю марку з кораблем. Можете розказати? Два слова. Коли ви прийшли? Я прийшов о 10-й годині. Тобто... 10-й ранку сьогодні. Так, я прийшов о 10-й ранку, так. Потім позвав друга свого Артема, і ми десь о 11-й, так? Аж 100 холо. Ага. І стояли дуже довго. То... І покажіть, раді чого щось, як воно виглядає, то біткоїни. То справжні українські біткоїни, так. Говорять, що вже не будуть випускати, вже не будуть. Це останнє. Останні 36 залишилося. Так, 36 зараз мені останні видають. Мені дуже повезло, тому що на мені завис термінал. Ага. Зараз перезавантаження йде. Ага. Тобто, якщо я встану в чергу, я ще зможу взяти, так? Ну, там трішки людей 100, мабуть, залишилось. І скільки коштує така штука? 264 гривні. 264 гривні. Ага. І я побачив дуже багато людей, жінок, сімей, які просто ці марки розсовували по карманах без будь-яких конвертів. Було видно, що це не колекціонери, а ці марки купуються лише для того, щоб перепродати їх на якихось площадках та трішки заробити. Ну, як вам сказати, трішки марки продавалися доволі дорого. І ми бачимо, що вже є продажі і по 5 тисяч гривень, і були і більше, і по 1000 гривень за одну марку. Як ми бачимо, на Віоліті такі марки виставлялися, і ті, хто вмів їх продати, добре заробили. Є у проданих лотах. Я рекомендую, якщо вам цікаво щось купити для себе в колекцію, або ви хочете продати якусь марку чи монету, я раджу саме тут, бо тут безпечні домовленості, у людей є рейтинг, і я думаю, доволі безпечно відправляти, ніж на інших якихось площадках. Ну, на жаль, поки до мене дійшла черга, марки вже скінчились, і я міг купити тільки якісь інші марки, але багато продукції взагалі було у Укрпошти. Вони запропонували і чашки, і ще щось інше. Давайте покажу вам. Це були ось такі цікаві альбоми, вони річні, там описується про марки, про подію, яка відбулася.
та продаються такі повністю готові вже альбоми. Але ціна так доволі серйозна, від 700 гривень до майже до 2000 гривень. Ось такі марки ви можете побачити. Доволі красиво все виглядає, але ціна, як на мене, доволі дорога. А іще хочу сказати, що були люди незадоволені тим, як проводиться продаж марок, що вони стояли дуже довго, і тільки одна людина оброблювала всю чергу. Давайте послухаємо, з якої години люди прийшли. Ми сюди прийшли, во скільки? 10. Ага. Вот только что туда зашли. С 10 до 2 години. Чтобы получить одну вот эту полосочку. Я розумію. Тобто не дуже організовано, получается, это все было, да? Я розумію. Там, во-первых, ничего нельзя поставить еще 10 человек. Та давайте послухаємо людину, яка купила собі цю марочку. Да, ну покажи конверт. Цей конверт. Просто звичайний конверт. О, Харківська область, то що треба. Ага, ну давай, покажи мені. А маски ви взяли? Так, так. Це вони... І що будете робити з ним? Виставляти його, приклеїти колись? Тримати для, як пам'ятку. Дітям будеш дарувати? Ну так. Колись будуть мільйони коштів. А скажи, будь ласка, а що ти колекціонуєш? Які саме? Ще тільки марки, може монети якісь? Ну я цікавився монетами, але ну так, є декілька... Можливо, 10 монет якихось марок немає. Це, перші, це по факту перші. Може, ну, перші в колекції будеш збирати будь-які марки? Може бути. Тебе можна показувати повністю чи ні? Бажано ні, бо я... Не хочеш? Ось такі ось марки я собі придбав. Дуже ви їх знаєте. Це марки з монетками, які можна купити зараз. І що б хотілося побажати глядачам цього відео? Що побажати? Побажати миру, побажати всім. А марки то таке вже. Того, щоб відволіктись. Так. Ну, що я можу сказати собі, марку я не купив, хоча в мене була можливість, мені запропонували місце у черзі за 1000 гривень, але не моя мета просто так знайти таку марку, щоб її якось перепродати, було б гарно її розіграти на каналі, але будуть ще й інші марки, будуть ще інші монети, а по-перше, мій канал більш про монети України, так, що будемо знімати на цю тему. Ось ви бачите таку цікаву книжку, яку я вам показував і в минулому випуску. А тим, хто купив ці марки за нормальною ціною, я пропоную їх виставити на Віоліті та продати, бо зараз дійсно ціна така хороша. Мені здається, що не такий зараз ажіотаж, або він буде потрішки спадати. Якщо вам потрібні гроші, я би не тримав їх у цих марках. Але якщо у вас є вихід на закордонні якісь площадки, на eBay, або ви плануєте поїхати за кордон, і у вас є люди, які хочуть купити собі, то можна марку залишити і поїхати там її спробувати продати. Для себе я не планую купувати їх по тих цінах, які зараз виставлені, бо все ж таки моя тема – це більш монети України, і я планую вкладати гроші саме у такі речі, але зараз такий період, що якщо у вас є гроші, ви повинні спланувати їх на півроку і потім тільки витрачати, купуючи якісь монети або щось інше. Тому що ми не знаємо, як зараз відбудеться ситуація найближчі півроку. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте, яку стратегію ви вбираєте для себе, чи будете ви купувати такі марки, чи вкладаєте ви гроші зараз у купівлю якогось антикваріату, і в якому ви, наприклад, регіоні, що там відбувається. Бо люди, які з Харкова, на жаль, тільки розпродають та виходять в кеш. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно було цікавим для вас і трішки позитиву зі Львову. Всім передаю теплі вітання і тримаємося разом. І підписуйтесь на канал. Буду знімати для вас наступні відео. До зустрічі!